Ми сподіваємося, що повинно бути нормально. Хочеться все вірити, тому що, в принципі, я хочу сказати, що вона взагалі, коли навіть поступала, то вона була така, яка не потребує госпіталізації. Ваша могла лікуватися вдома. Але ми взяли зразу в бокси, обстеження зразу і призначили. І чекали, але не думали, що буде, тому що вона не важка, без пневмонії. А вийшло те, що ми підозрювали більше, в них від'ємно.